Івано-Франківське обласне телебачення «Галичина» презентує родинну історію. Так називається документальне кіно Оксани Лісовської, котре авторка створила з розповідей рідних. На студії «Галичини» відбувся допрем'єрний показ фільму. Наші колеги поспілкувалися з його авторами та героями. В основі фільму – родинна історія Оксани Лісовської, яку їй переповіла рідна тітка Ольга Лавренець з Калуша. Цю Олю я записувала взагалі без думки про те, що я буду робити якийсь там кіно потім. Я просто записувала, тому що приїхала в Калуш з камерою і записала цю спогади для себе, для якихось наших архівів. Ольгу Лавренець в різному віці відповідно зіграли Христина і Діана Ткачук. Так дивно, вони обидві Ткачук, але вони не сестри. А чого? Чого до школи приїхала та велика страшна машина і забрала хлопців? Я вражена, як відчули образ. Я особливо Христина така маленька, і вона слухала мене, вона, я таке було враження, що залазила мені там в мене і витягувала от те, що вона має робити, ще коли ми робили репетиції в кабінеті. Він згорів! В ролі матері Ольги Лавренець Клімки заслужена артистка України Галина Баранкевич. Вона з своєї родинної історії теж розуміє, що таке біль, коли ти втрачаєш все, коли був дім і нема дому, коли є... Ну, вона знає, як це пережити не просто по-акторськи, професійно, а по-людськи. Це справді історія про біль і втрату, адже за десятиліття по Другій світовій із Західної України було депортовано близько 250 тисяч осіб. З них приблизно 100 тисяч загинуло і більше сотні тисяч опинилися в концтаборах. Я ці історії знаю з дитинства, я їх чув на Великдень, на Різдво двічі на рік постійно. З іншого боку, яку б історію, з якої родини ми б не брали і не починали розказувати, це завжди буде одна і та сама історія, і з них складається наше 20-те століття. Знімали фільм у лісі села Погоня, що поблизу Івано-Франківська, а також в Калуші, в недобудованій дерев'яній хаті переселенців. Виявилось, що ці люди теж переселенці, це лемківська родина, яка була виселена, і це для них теж було все дуже зрозуміло. Господиня навіть плакала і казала, ми 30 років не годні ту хату добудувати. Ну, так сталося, не можуть люди закінчити. Вона каже, значить, ця хата чекала на ваше кіно. Мої рідні, такі сильні люди. Глядачі скажуть, як їм чи сподобалось, чи ні, але взагалі сюжет фільму і все, що відбувається в ньому, це дуже важливо. Це має знати кожен, мені здається. Переглянути родинну історію можна в ефірі обласного телебачення «Галичина» 31 жовтня та 1 листопада.